Якщо ви хочете брутальний електричний позашляховик, то вибір сьогодні насправді невеликий. Електричний G-клас з'явиться тільки наступного року, і ось ці ніші закривають реально екзотичні моделі. Ось це перший в Україні позашляховик з піднебесний електричний брутальний Мэнгши M-Hero. І на ось цій шкалі брутальності до нього би гарно підходив американський електричний Rivian R1S. Але ми знайшли тільки пікап R1T. Проте йому ефектності теж не позичати. Цікаво, хто ж з них крутіший. На асфальті, на бездоріжжі, тим паче, що схеми приводу в них багато в чому схожі. Якщо ви не згодні, то в коментарях пишіть, яких конкурентів ви би краще підібрали для тієї чи іншої моделі. І не забувайте підписатися, тому що в нас скоро буде багато ефектних порівняльних тестів. Обидва мають по одному електромотору на кожне колесо, і цифри, які в них прописані в технічних характеристиках, реально шокують звичайного автомобіліста. Майже суперкари, ну подивіться самі. Сумарна потужність всіх моторів цієї машини – 1088 кінських сил і 1400 ньютон-метрів обертального моменту. В Rivian'а трошки менше – 710 сил і трохи більше, ніж 1100 ньютон-метрів моменту. Теж колосальна цифра. Я думаю, що Мэнгши на сьогоднішній день взагалі, мабуть, найпотужніший SUV на українському ринку. 1088 сил – це майже Bugatti Veyron, але вони відрізняються концептуально. Не тільки тому, що це пікап, а це SUV. А ще й тому, що Мэнгши реально дуже важкий. Він виглядає як броньовик і важить стільки ж – 3300 кілограмів. Rivian в цьому сенсі на 6 центнерів легше. І це дуже важливо. Якщо зайти в додаток «Авторія», то в розділі «Вживані авто» застосунок знайде 10 пропозицій на Rivian, половина з яких пікапи, половина з яких SUV за ціною від 80 до 125 тисяч доларів. Та, я трошки проспав старт. Готов. 3, 2, 1. Давай. Він все одно спить. Він довше реагує, ніж Rivian. Rivian швидше зривається з місця і легко виграє ось цей корпус чи два. Хоча наші заміри показали, що Мэнгши усього на 0,7 секунди повільніше набирає сотню. Тобто 4,9 проти 4,2 у Rivian'а. Більше відстає через затримку на педалі газу. При цьому M-Hero на старті трохи пробуксовує усіма чотирма колесами. Відчувається колосальна маса. А Rivian все робить тихо. Так, заведемо наш M-Hero. Кнопочка старту розташована на кермі, військові трошки нас відволікли. Хлопці намагаються виміняти у нас наші позашляховики. Дуже маневрений. Реально розвертається на малесенькому майданчику. Все завдяки тому, що у нього довертає задня вісь. Ось ця задня вісь дозволяє Мэнгши отримувати функції, яких немає у Rivian. Наприклад, режим краба, тобто їзда боком. Ну добре, не зовсім боком, не 90 градусів, але по діагоналі ця машина пересувається і виглядається дуже ефектно. Я не впевнений, в яких ситуаціях це може знадобитися, але функція цікава. В нас була ідея виїхати сьогодні на ньому на бездоріжжя, завадив один суттєвий момент. Це не тільки споряджена маса, це і те, що машина взута у серійні шини Pirelli, але це асфальтова модель, асфальтова гума. Цікаво, що і для Rivian'а теж Pirelli постачає гуму, принаймні асфальтову точно. І те, що нам не дозволили сьогодні виїхати на бездоріжжя, це все-таки
відсутність зубастого протектору. Такі шини треба дозамовляти окремо, і вони підійдуть для бездоріжжя, і саме там розкриється колосальний позашляховий потенціал цієї машини, тому що є чим похвалитися. Ну, наприклад, на відміну від Rivian, в якого також 4 електромотори, тут між передніми і задніми електромоторами встановлено ще й трансмісійні блоки, в яких приховано і понижений ряд передач, і блокування. Тобто це для бездоріжжя повинен бути реальний монстр. Щоправда, як він уживається з цією колосальною масою на м'яких ґрунтах, для мене дуже цікаво, але впевнений, що на твердих покриттях він демонструє справжні дива прохідності. При цьому цікаво, що і Rivian не слабачок на бездоріжжі, але він все робить за рахунок контролю тяги, який уважно слідкує за тим, як обертаються електромотори, аби не дати трошки більше моменту і не почати буксувати. Там все це дано на відкуп електроніці. Тут же додано багато механічних фокусів. Так, обидві моделі мають пневматичну підвіску, і Мингши здатен піднімати кузов на висоту 33 сантиметри, при тому, що стандартний кліренс – це 21 сантиметр. В результаті ми отримуємо непогану позашляхову геометрію кути в'їзду-з'їзду приблизно по 31 градусу. У Rivian позашляхові градуси схожі, в нього 30 градусів – це кут в'їзду і 35 – це кут з'їзду. Але в нього значно вище задирається пневматична підвіска, вона здатна підніматися на 38 сантиметрів, при тому, що базова висота така сама, як і у китайця – 21 сантиметр. Коли дивишся в піднятому стані на обидві машини, то здається, що не набагато Rivian вищий над землею, ніж Мингши. Але коли ти зазираєш знизу, то ти бачиш, що за рахунок ось цих вигнутих важелів і високо розташованої батареї, тут реально багато. Я вірю, що тут 38. А тут ти бачиш, що батарея залишається на сталому рівні. Зате у нього є трансмісійні блоки, яких немає у Rivian. Якщо все-таки спробувати зазирнути під ось цей металевий, але дуже крутий, як на мене, захист, ось тут розташовано якраз той трансмісійний блок між передніми і задніми електромоторами, в якому розташовано понижений ряд передач і блокування. У обох моделей приблизно однакова максимальна швидкість під 200 км на годину і схожий запас ходу. У Мингши встановлена батарея на 140 кВт-годин і запас ходу виробник декларує на позначці 505 км. Але це за китайськими стандартами. Я думаю, що запас ходу значно менший, десь 350 реальних. В нас Rivian у виконанні зі 135 кВт-годинною батареєю, і виробник декларує 485, здається, кілометрів. Думаю, що реальний пробіг буде дуже схожий на пробіг китайського позашляховика, і в цьому вони також схожі. Але суттєво відрізняються з точки зору динаміки і керованості, тому що на кермі Rivian більше схожий не на великий пікап, а все-таки на такий собі спортивний седан. Дуже чутливий, дуже точний, при тому, що Мингши сприймається як динамічний, але все-таки великий і важкий позашляховик. І ще цікавий момент, у Rivian можна обирати один з трьох ступенів рекуперації, тобто гальмування електромоторами, і в найсильнішому третьому ступені уповільнення складає приблизно 0,3G, і це, я скажу, що таке враження, що добряче підгальмовуєш лівою ногою. Важливий момент, який мене також вразив, це те, що гальма для обох були розроблені авторитетною компанією Brembo, і це круто. Вистачає у моделей і різних їздових програм. У китайського позашляховика 4 дорожніх програми і 5 позашляхових режимів. Тут трошки менше, але тут натомість є 2 таких дуже драйвових режими. Один називається раллі, а інший називається дрифт. Реальний дрифт. Досягається за рахунок колосальної різниці швидкості обертання передніх і задніх коліс, і це дозволяє нормально дрифтувати. Ну і на бездоріжжі Rivian теж не пасе задніх, а більше того, він один з кращих електричних позашляховиків. Так ось він здатен долати броди глибиною 110 см, при тому, що у Мингши
ця позначка обмежена цифрою 90 см, але гідроізоляція батареї все одно вражає. Кажуть, що машина може кілька годин стояти в воді без жодних наслідків для акумулятора. Слухайте, ну він пуляє не гірше, ніж BMW X6 M Competition, навіть краще багато в чому, але робить це абсолютно безшумно. І мені інколи не вистачає ось цієї звукової емоції. А от з точки зору комфорту Rivian суттєво програє менші, тому що наші розбиті дороги на цій машині ти відчуваєш значно краще, ніж в китайському позашляховику, який геть фільтрує дефекти дорожнього профілю, а Rivian тобі передає на кермо і на сідниці більше інформації від дороги. Звичайно, що салони і Rivian, і M-Hero просто усіяні величезними екранами. І M-Hero вигідно вирізняється тим, що у нього є 12-дюймовий екран для переднього пасажира. Дуже круто, можна встановлювати свої власні додатки, але при всьому багатстві комплектації, а це і шкіра, і ось ця замша, темна стеля, немає підігріва керма. З іншого боку, у Rivian теж є свої недоліки. Наприклад, в нього мультимедійка не дружить з Apple CarPlay та Android Auto. Натомість у неї, у мультимедійки, є виносна Bluetooth-колонка, яку сховано під центральним тунелем, яку можна використовувати на відкритому повітрі. Ну і ще важливе зауваження до M-Hero. Доволі важкі двері і не вистачає доводчика. З першого разу важко їх закрити, при тому, що у Rivian є електропривод заднього борту, передньої кришки багажника, шторки вантажного відсіку, ну, більше, ніж тут. Бо тут сервоприводи, здається, тільки на кришках роз'ємів для зарядки. З прикольного у M-Hero ще є Face ID камера, яку можна закрити, розташовано на центральній стійці. І ось ці дуже ефектні ручки у вигляді пістолета. Цікаво, що у Mitsubishi ззаду не набагато більше місця, ніж у пікапа. Натомість тут більше опцій, більше додаткових функцій. Наприклад, можна змінювати кут нахилу спинки за допомогою електропривода, навіть є ступінь регулювання бокової підтримки. В підлокітнику розташовано екран сенсорний на 8 дюймів, який дозволяє керувати багатьма функціями. Налаштуваннями крісел, кондиціонером, музикою, підсвіткою і навіть люком в даху. При цьому у Rivian подушки заднього ряду піднімаються, і під ними є додаткові бокси. Але виглядає цей ряд доволі аскетично на фоні M-Hero. Порівнювати вантажні можливості обох моделей не дуже коректно, тому що вони не зовсім для однакових цілей, але взагалі я сподівався, що у M-Hero буде більший багажний відсік. Тут тільки 452 літри. Для такого розміру не фантастична цифра. А от якщо вам потрібні цифри, то в цьому сенсі, звичайно, краще брати пікап. Ну, по-перше, в нього є величезна вантажна платформа зі шторкою, яка від'їжджає. Там навіть є не тільки розетки, але й вихід для компресора. Просто під'єднуєте повітряний шланг і накачуєте те, що вам треба, особливо зручно на бездоріжжі. Є ще й ось цей легендарний тунель на 331 літр, на кришці якого можна сісти посидіти. А взагалі Rivian пропонує сюди ще й цікаве додаткове обладнання. Наприклад, кухню як опцію за 5 тисяч доларів, але вона у вас виїжджає, ви ставите і готуєте все, що вам треба. І це не враховуючи переднього багажника, який під цією кришкою на 311 літрів. Але якщо мова вже зайшла про фішки, то думаю, що в цьому сенсі все одно виграє менжі, тому що він пропонує навіть таку цікаву опцію, як квадрокоптер, який керується голосовими командами. Щоправда, він не дешевий. Він втричі дорожчий, ніж опційна кухня для Rivian. І цінник сягає від 13 до 15 тисяч доларів. Зате у вас буде авто з квадрокоптером. Що ж, цікава вийшла електрична дуель. І якщо до початку тесту я вважав, що Rivian виграє в суху, то після порівняння зрозумів, що явної переваги він не має. Американець виграє в динаміці, кліренсі, перевезенні вантажів і ціні. Але програє з точки зору обладнання, їздового комфорту і позашляхових можливостей.
І наостанок питання цін. Скільки все це коштує? Скажу зразу, це дешевше, ніж той Богун 2, який тільки що приїжджав біля нас. Але на нашому святі цін все-таки ось ця машина є доступнішою. Вона коштує 80 тисяч доларів, тому що цей значно дорожчий. Він коштує вже 110 тисяч доларів. Але чи відповідає цінник ступеню брутальності, будь ласка, пишіть в коментарях. Мені тільки лишається нагадати, що цей тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».